Те, що ви зараз бачите на екрані, називається уроком адаптації до навчання у виші. Це методика навчання студентів із вадами зору і слуху. Її запровадили у регіональному центрі освіти інвалідів Металургійної академії. Для нашої країни вона унікальна. В Україні ніхто не робить так, щоб взагалі створювали спеціальні умови для їхнього навчання. Тому що глухий чоловік не може піти в будь-яке місце і отримати будь-яке образування. Він не слухає. Йому потрібні умови, благодаря яким він зможе це образування отримати. Щороку до окремої групи вступають до 15 студентів із особливими потребами. Вони вивчають спеціальність комп'ютерні технології. На неї є замовлення і попит. Навчання обов'язково проходить у присутності сурдоперекладача, а до загальної програми додають спеціальні адаптивні предмети. Починає з другого курсу, наші хлопці йдуть в общий поток, але точно так же всі лекції супроводжуються сурдопереводчиком, а семінарські заняття проводяться віддільно в нашій групі. К п'ятому курсу наші хлопці готові до того, вони достатньо адаптувалися, щоб переходить на п'ятий курс на основі общого рейтингу, тобто це не віддільні якісь спецзакази, спецгрупи. Вони здатні конкурувати з звичайними студентами. А ще, каже психолог, вчать студентів взаємодіяти один з одним та навколишнім світом. До вподоби такі методики навчання і вчорашнім абітурієнтам. Максим зізнається, дуже любить волейбол, практичні заняття з математики та роботу на комп'ютері. І дуже радий допомозі викладачів. Я радий, тут я поступив, на все пам'ятаю, нам всім допомагали, домашню роботу, всім хорошо, всіх пам'ятаю, на все легко стало, але я стараюся, вчитися старатися. Та найголовніше, що тут, окрім вкладання у їхні світлі голови знань, в них вірять і дають усі підстави, аби особливі студенти вірили у себе не менше. Ну, сложно, конечно, адаптироваться сразу, то есть они с одной среды попадают в другую среду, здесь все-таки высшая школа, высшая математика, ну, совсем другие требования и все. Ну, ребята молодцы, стараются. Я тоже пытаюсь им помочь, поэтому все будет хорошо, мы справимся. Дар'я Коляда, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.